путівка на чемпіонат світу. Першість України серед юніорів з фігурного катання стартувала в Києві. Розіграли перший комплект нагород серед дівчат. У боротьбі за чемпіонський титул зійшлися дві Анастасії – Гожва і Архипова. 15-річна Анастасія Архипова лідирувала після короткої програми. Свою перевагу вона зміцнила і в довільній. Разом з чемпіонським титулом Архипова завоювала путівку на чемпіонат світу серед юніорів, який відбудеться в березні в хорватському Загребі. Я дуже хочу цього року потрапити в десятку на чемпіонаті світу, тому що відразу відкриваються всі гран-прі юніорські та плюс їде дві дівчинки на чемпіонат світу. Тож я виграла путівку на Олімпійські ігри юнацькі, на які я дуже хочу потрапити і в наступному році.